Доброго вечора. Ви дивитесь підсумковий випуск новин. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Далі ви побачите. На Хмельниччині відновлюють автобусне сполучення між містами. Чиновники назвали дату відновлення міжміських перевезень. Хто і чому продає військові автівки поблизу Хмельницького? Символи у ляльок без обличчя. Як мотанки хмельницької майстрині привертають вдачу? З 29 травня на Хмельниччині відновлять міські та міжміські перевезення в межах області. Про це під час брифінгу розповіла заступниця голови Хмельницької облдержадміністрації Оксана Сатницька. За її словами, відновлення міжміських перевезень відбуватиметься відповідно до затверджених норм. Таке рішення ухвалили на засіданні обласної комісії ТЕБ ТНС. Температурний скринінг безпосередньо в транспортних засобах не буде проводитися, але буде обов'язково встановлена вимога, що водії мають ідентифікувати осіб через пред'явлення пасажирами своїх документів, що посвідчують особу, для того, щоб потім у випадку захворювань тих чи інших осіб було легше встановити коло контактних осіб. Тобто буде така ідентифікація на даний період. В захисних масках та вдвічі менша кількість пасажирів у вагоні. За таких умов з 1 червня відновлять рух потяги приміського сполучення на Хмельниччині. Про це Суспільному сказав провідний спеціаліст із питань функціонування залізничного транспорту «Укрзалізниця» Владислав Бондар. За його словами, дозволена кількість пасажирів – половина від сидячих місць в вагоні. Сидіти мають в шахматному порядку на відстані 2 метрів. Владислав Бондар додає, курсуватимуть тільки ранкові та вечірні потяги. Каже, ті, що відправлялись об 11 чи 13 годині, поки не курсуватимуть. Поїзди приміського сполучення в нас запустяться з 1 червня на підставі рішення ТЕБ ІНС, але там ще погоджується список поїздів, вони будуть включені в загальний національний список 14 пар поїздів, які запустять Укрзалізниця. В свою чергу це будуть приміські поїзди, які курсували раніше, до Жмеринки, Деражні, там Шепетівки, Старокостянтинова, але буде скорочена кількість рейсів. Якщо у нас планувалися всі 18 рейсів, то на першому етапі буде запущено 11 пар поїздів. Решта ще 7 пар поїздів будуть запущені вже на другому етапі відновлення приміських поїздів. Також з 1 червня зі станції Хмельницький планують відновити 4 пари пасажирських потягів далекого сполучення, додає Владислав Бондар. Каже, на перший час будуть лише нічні експреси, поїзди категорії «Інтерсіті» та «Інтерсіті Плюс» та регіональні експреси. Якщо ми говоримо про нашу станцію Хмельницький, планується, що поїдуть потяги 11-12 Львів-Одеса, він буде курсувати через день поки що. Буде курсувати Подільський експрес 772 Хмельницький-Київ, поїзд 770 Кам'янець-Подільський-Київ, це вони потяги будуть курсувати щоденно. І плюс у нас буде курсувати поїзд Інтерсіті 747 Київ-Тернопіль до 21 червня, але подальше курсування цього поїзду буде оголошуватись додатково. Поїзди, які мають свої вагони плацкартні, вони поки не курсують. Тобто тільки ті потяги, які мають вагони купе СВ і сидячі потяги сидячого типу. Це Інтерсіті, Столичний експрес, у нас Інтерсіті плюс і регіональні поїзди та експреси. Квитки на потяг можна придбати лише в касах вокзалів та на вебсайті Укрзалізниці, додає Владислав Бондар. Каже, не усі місця будуть доступні для продажу. Обов'язково при посадці пасажирів вони повинні бути в масках, це буде перевірятися контроль при вході у пасажирські вагони. І плюс до того варто знати хмельничанам, що продаж квитків буде здійснюватися в шахматному порядку найбільше 2 осіб в купейному вагоні та вагоні СВ. Якщо ми говоримо про купейний вагон, буде в продажу одна нижня полиця, одна полиця верхня. Допустимо, якщо це перша купа, це буде місце 3 і 6, і потім так далі, там 7 і 10, 11, 14. Продаж квитків відкрили на 5 швидкісних поїздів «Інтерсіті» із Києва і назад. Рушать потяги у напрямках Харкова, Одеси, Костянтинівки та Кривого Рогу, а також ще на 9 поїздів далекого сполучення. Маршрути ви зараз бачите на екрані. Продають квитки тільки на половину місць у поїзді, щоб люди дотримувались дистанції. Пасажирів допускатимуть у вагони лише в масках та перевіратиме температуру. Персонал працюватиме у захисних костюмах. Поїзди дезінфікуватимуть до і після рейсів.
Лабораторію для ПЛР-дослідження на коронавірус планують відкрити у Хмельницькому. Про це розповів міський голова Олександр Семчишин. За його словами, лабораторію створять на базі міського перинатального центру. Впродовж тижня планують закупити необхідне обладнання та відремонтувати амплифікатор. Зараз, власне, шукаємо ПЛР-системи, купимо ПЛР-системи. Ну, і я думаю, що наступного тижня будемо готові тестувати, бо треба пройти тести, треба верифікувати, підтвердити і позитивні, і негативні. Ну, і після верифікації так само робити ПЛР-тестування паралельно з обласним лабораторним центром, щоб все-таки тестувати принаймні тих людей, які є контактними, тих, які є в групі ризику, тих, які потребують лікування, ті, які є медичними працівниками, ну і ті, які так само там визначені безпосередньо в МОЗі. На Хмельниччині зафіксували ще 13 нових випадків захворювання на COVID-19. Це 5 осіб із Старокостянтинова, серед них 3 медпрацівники. Одна особа у Старокостянтинівському районі, 3 у місті Кам'янець-Подільський, 4 у Кам'янець-Подільському районі. Про це Суспільному розповіла начальниця управління інформаційної діяльності та комунікації із громадськістю облдержадміністрації Інна Михайлова із посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. За її словами, станом на 18.30 в області офіційно зареєстрованих 400 випадків на COVID-19. З них 155 жителів області одужало, 10 летальних випадків. Нагадаю, вчора станом на цю годину на Хмельниччині було лабораторно підтверджено 380 випадків COVID-19. $77,150,000 фінансування отримало комунальне некомерційне підприємство «Хмельницький обласний заклад» із надання психіатричної допомоги після вступу у дію другого етапу медичної реформи. Про це кореспонденту Суспільного розповів директор лікарні Володимир Демчук. За його словами, медична установа виходить у питанні фінансування приблизно на ті самі цифри, що і у минулому році. Чи достатньо виділених коштів комунальному підприємству – далі у сюжеті. Володимир Ткачук з Кам'янця-Подільського. Чоловік каже, на лікуванні у відділенні неврозу перебуває другий тиждень. Я бачу, тут почали поселяти, бачу, у нас по четверо є на дистанції, дотримуються, через одно ліжко лежать пацієнти, і це дотримується карантину. Ось така у нас палата, бачу, якби полипшено, будемо говорити так, полипшеного планування. Завідуючи відділенням неврозу Олег Гатін каже, працюють у штатному режимі. Наразі тут перебуває 40 пацієнтів. Всі хворі вони отримують те лікування, яке потрібно, ну, для того, щоб не вилікуватися, а покращити свої стани, почувати себе здоровим. Достатнє і медичне забезпечення. Ця пацієнтка перебуває у другому жіночому відділенні шостий день. Жінка потрапила сюди у складному стані. Відкрито на камеру говорити не хоче. Звісно, всього вистачає. Во-первых, все лічення безплатне. Всього вистачає, все лікування безкоштовне. Ми не витрачаємо ніяких грошей, все державне, всі ліки поставляють. Харчування добре, різноманітне, дають і м'ясо, і риб. Лікар-психіатр другого жіночого відділення Ольга Волошна каже, це закрите відділення. Сюди поступають жінки в гострих станах з гострими психозами. У нас відділення закритого типу, в нас більш з важчими психічними розладами, тобто психотичними розладами, з продуктивною психосимптоматикою. Ті особи, які мають галюцинації, маячні ідеї, ми надаємо їм допомогу. Порівняно з минулим, з 1 квітня, ми не помітили особливої різниці, тобто нас як фінансували, так і фінансують достатньо. Медикаментів у нас в лікарні вистачає, наші пацієнтки забезпечені повністю. Відділення реанімації та інтенсивної терапії розраховано на 10 хворих. Є 3 ШВЛ-апарати, каже лікар-анестезіолог Наталя Ісаєнко. Це реанімаційний зал. Він предназначений для надання невідкладної допомоги. Він оснащений всією сучасною апаратурою. Є кисневі концентратори, намоту, електровисмоктувачі. Є рентгеновські установки. Тут же ми можемо у відділенні робити рентгеновські снімки. Є дефібрилятори. Все у нас в відділенні є.
775 ліжок закладу знаходяться у селі Скарженці Ярмолинського району, 200 ліжок у селі Яблунівка Славутського району, розповідає директор Володимир Демчук. Каже, заклад фінансується на відповідну кількість ліжок. Психіатричний пакет, пакет надання замісної терапії, паліативна терапія. Таких три пакета нам було виділено кошти в сумі 79 мільйонів гривень на 9 місяців. Хватить чи не хватить грошей? Це перше питання про те, що нас всіх турбує. І в квітні, і в травні ми 100% виплачуємо заробітну плату всім працівникам. Крім того, відповідно до законодавства, ми виплачуємо всі надбавки, які необхідні працюючим в закладі. Про те, чи є достатнє існуюче фінансування, каже. Якщо сумувати всі ті кошти, які нам видали НСЗУ, які будуть нам профінансовані за рахунок обласного бюджету на комунальні послуги, ми виходимо приблизно на ті самі цифри, що й в минулому році. Заклад був скорочений на 130 ліжок в зв'язку з тим, що було недовиконування ліжкоднів. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Нагадаю, друга хвиля медичної реформи стартувала в Україні з 1 квітня. Тоді усі лікарні перейшли на фінансування через Національну службу здоров'я України за угодами на конкретні медичні послуги. Пізніше під час брифінгу міністр охорони здоров'я Максим Степанов сказав, українські лікарні отримують кошти у 2020 році менше, ніж це було у 2019 році. І це зменшення від 10 до 50%. За словами міністра, у зоні особливого недостатнього фінансування галузі знаходяться протитуберкульозна служба, психіатричні лікарні, екстрена медична допомога, допомога та спеціалізовані медичні напрямки. Продають військову техніку. Такі повідомлення отримала Хмельницька філія Суспільного від глядачів. У тексті йдеться, поблизу Хмельницького розпродають кілька військових автівок. Наша знімальна група з'ясовувала, яку саме техніку виставили на продаж, коли на сході тривають військові дії. Подробиці у нашому сюжеті. Добрий день, військові знову продають техніку, а цих машин, які на авторозбірці, так не вистачає нашим хлопцям на сході. Невже ніхто того не бачить? Розберіться. Ви знали, знову нашу військову техніку продають. Наводжу приклад. Знаєте, де на Копестинському перехресті є авторозбірка? Хто має час, поїдьте і подивіться, як гарно стоять 4 автомарки ГАЗ-66. Такі повідомлення від глядачів ми вирішили перевірити. Дійсно, в селі Копостин Хмельницького району за адресою Прибузька 1А є автошрот. Біля його воріт стоять 4 машини ГАЗ-66. Власник авторозбірки Ігор Степняк розповів, машини справді продаються і належать йому. Ця техніка була придбана рік тому для власних цілей, щоб возити людей. Була куплена в гражданських людей, це не є воєнна техніка. Власник 4 ГАЗів каже, займався прокладанням телекомунікацій в сільській місцевості і шукав техніку з високою прохідністю. Це машина для того, щоб можна було добратися до труднодоступних місць, ліса, болото. Тільки така техніка може доставити людей на об'єкт. Добра проходимість даних автомобілів. Аналогів поки немає. Із його слів, знайти в Україні такі гази було складно. Перед тим, як купити ГАЗ-66, ми об'їздили всю Західну і Центральну Україну, щоб знайти хороші машини з документами повністю, щоб можна було перереєструвати дані автомобілі. Автівки, каже їхній власник, 70-х років минулого століття. Фотографію 4 машин марки ГАЗ-66 ми надіслали військовому кореспонденту агентства «Армія Інформ» Міністерства оборони України полковнику Андрію Агєєву, який сказав, наразі перебуває на полігоні та зустрітися з нами не може. На запитання, чи могла така техніка належати цивільним і чи можна її продавати і перепродавати, він відповів. 2004-2005 роки, коли міністром оборони був пан Анатолій Гриценко, для того, щоб можна було наповнити спецфонд Міністерства оборони, було прийнято рішення в міністерстві про надлишкове майно Збройних сил, які давно не використовувалися. До переліку позицій надлишкового майна також входила автомобільна техніка, яка зберігалась на складах, на базах. Будь-хто з цивільних осіб міг придбати за певні кошти. Коштувала ця техніка відповідно до стану автомобіля. Тому цілком закономірно, що десь техніка може сьогодні бути в будь-якої цивільної людини, десь і продаватися, перепродаватися. І зараз наголошую ще раз, ця автомобільна техніка не продається. Світлана Поробок, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина.
За останній рік через волонтерські організації на схід країни військові автомобілі з Хмельниччини не відправляли. Про це у коментарі Суспільному сказав керівник Хмельницького центру допомоги учасникам АТО Володимир Шрубковський. У нього поцікавилися, чи займаються наданням такої допомоги жителі області. За словами Володимира Шрубковського, понад рік тому волонтери із городка ремонтували старі автівки для військових на фронті. Останнім часом такої допомоги від волонтерів краю не надходило. Більше 500 ляльок-мотанок створила хмельницька майстриня Оксана Буймістер. Жінка розповідає, займається лялькарством 15 років. Її вироби є і за кордоном. Оксана Буймістер каже, основна функція мотанки – оберігати від зла. Подробиці у сюжеті Анастасії Збродової. Першу ляльку-мотанку ще в дитинстві створила хмельничанка, народна майстриня Оксана Буймістер зі своєю бабусею. Вони були дитячі, вони були прості. І ось, напевно, років 15 назад в мене виникло таке нестримне бажання виготовити собі лялечку. Я не пам'ятала, як їх робити. Я пішла, купила тканину, я її зробила. Майстриня розповідає, в чому унікальність ляльки-мотанки. В ідеалі ляльку-мотанку не мають торкатися голка і ножниці. Тобто все відривається і все примотується. І нічого не пришивається. В цьому її унікальність. Крім того, в ляльки немає очей, носа і рота. Вони з чистим обличчям. Це не просто так. Тому що в давнину вважалося, що якщо прималювати очі і рот, то через це в ляльку може війти щось недобре і може принести шкоду своїй хазяйці. Тому всі ляльки-мотанки без обличчя і ще інколи на них намотуються обережні хрести. Оксана Буймістер проводить майстер-класи з лялькарства. Жінка більше 500 виробів зробила власноруч, з яких декілька є в Польщі та Канаді. А якщо ще рахувати лялечки тих дівчат і дітей, і чоловіків, які приходять до мене на майстерки, то це, напевно, вже буде близько 2000. Найпростішу дитячу ляльку-мотанку можна зробити за 5 хвилин. Найдовше жінка робила за 1,5 тижні. Найпростіші ляльки-мотанки достатньо одного клаптика тканини. Нитка і щось, щоб ватка чи якийсь наповнювач для голівки. Існують іграшкові, декоративні та ляльки-обереги. Ця лялечка називається «Віночок благополуччя». Вона має вигляд віночка, інколи її ще одягали довгу червону косу. Ця лялька служить для того, аби вимітати все лихе з дому, з душі і тіла, додає майстриня. А мішечки необхідно наповнювати своїми бажаннями. Тут є такі торбинки, в торбинках зернинки. Зернинки – це наші мрії, цілі, все те, що ми хочемо. У власній колекції Оксани Буймістер є і лялька-манілка. Назва походить від слова «манити». Сьогодні її виготовляють, щоб привабити чоловіка, успіх чи багатство. Та раніше її робила дівчина, коли хотіла вийти заміж. Вона виготовляла цю лялечку і ставила на вікні. Тобто кожна людина, яка проходила повз її хату, бачила, ага, цієї дівчини на вікні стоїть манілка, отже, до неї вже можна засилати сватів. Це був такий своєрідний сигнал. Я готова вийти заміж. Сватайте мене. Належить до мотанок крихіток лялька-подорожниця. Таку можна зробити за півгодини. Подорожниця, вона виготовлялася на щасливу дорогу, на щасливу фізичну дорогу, тобто коли ти їхав в подорож, або коли син йшов у армію, чи коли чоловік йшов на війну. В торбинку їй давали монетку, щоб завжди були гроші в дорозі, зернинку, щоб завжди було що їсти, і клали рідну землю, щоб завжди земля оберігала. Анастасія Збродова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це остання інформація цього випуску. Більше дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось.